Зараз відбувається останній тур першого кола. Поки що рахунок 3-0 на користь Тернополя. Гравець тернопільської команди Максим Крамарчук забив у ворота суперників 2 голи і віддав гольову передачу. Сьогодні гра була дуже напружена. Команда була сильна, суперник. Багато передач, забігання, і, ну, багато ударів і всяке таке. 12-річний Олександр Бошко 7 років грає у футбол в тернопільській команді. Гра була важкою, але ми їх виграли. В домашніх іграх можна в заявку подавати 14 ігроків, а на виїзних можна 9-10. Матч триває по 15 хвилин, можна домовитися там по 20. На цю гру вперше із міста Городенка Івано-Франківської області до Тернополя приїхали 8 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. Зіграли досить, можна сказати, для нас, я так розцінюю, в два етапи. Результат проіграшний, по ігрі виступали десь у швидкостях. Не привикши до зала, у нас зал просто набагато більше розміри, тут в цьому залі треба швидше приймати рішення, думку. Десь розгубилися, тому і так привезло до таких помилок. У тернопільській команді у грі 7-го туру 14 гравців. Уже зіграли 6 ігор першого кола чемпіонату, каже тренер команди Ростислав Ціх. В загальному 6 матчів, 6 перемог. Поки що лідируємо на першому місці. Ця ігра, я вам сказав чесно, хоч ми сам грали з Буковиною Чернівці на виїзді, теж обіграли 3-0. Ця ігра їм по накалу, по комбінаційності дійсно була, мені здається, що одна з кращих. Команди дві створювали гольові моменти, десь не забивали, але емоцій було дуже багато. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.